Харківська область у лідерах за кількістю та якістю новостворених об'єднаних територіальних громад. Так, Коломакська громада утворена шляхом об'єднання всіх селищних та сільських рад району. У липні громаді виповнилося 2 роки. Про успіхи, що вже встигли здобути – наступний сюжет. Знайомство з Коломаком розпочинається з центральної вулиці. В першу чергу звертається увага на дорогу. Новий асфальт, свіжа розмітка. В селищах та ще й в таких віддалених районах, як Коломацький, рідко побачиш відсутність ям на автошляхах, зазначає керівництво. Від початку своєї роботи громада поставила собі в пріоритет ремонт доріг та тротуарів в усьому районі. Ми купили щебінь там 600 тонн, а на кожен старостинський округ виходить там 100 чи 150 кубів. Ми старості говоримо, так, що ви хочете, яку дорогу хочете робити? Він каже, ми хочемо робити дорогу по вулиці та Миру, все. Хто живе на вулиці Миру? Згодницю цей щебінь забрати до себе. І вони самі організовуються і самі вивозять цей щебінь. Ями, розповідають, латають щодня. Спеціальна машина дозволяє робити це оперативно та дешево. Чим чудова ця машина, ми ні з ким не укладаємо угоди. Ми щодня люди на заробітній платі працюють. Де з'явилася ямка, ми її латаємо. Придбали таку машину менш ніж за 1 мільйон за обласні кошти, що були виділені на розвиток інфраструктури. Матеріал для цього ми беремо. Коли ми ремонтуємо капітальну якусь дорогу, от, наприклад, нашу центральну, ми зрізали асфальт, ми його заскладували, і це є сировина для виготовлення цього асфальту. Так, якість не та, але оперативність і низька собівартість – це просто дуже чудово. Голова об'єднаної територіальної громади проводить нам екскурсію селищем. Ідемо парком. Ми розбити хочемо його на зони і зробити декілька зон. Одна зона там для відпочинку дітей, інша зона там для відпочинку там пожилих людей. Також в бажанні зробити зону для катання на роликах. Пишаються місцеві ось цим літаком, встановленому в парку на честь воїнів-інтернаціоналістів. Зон відпочинку в селищі Коломак вистачає. Одне з них – ось це мальовниче місце поблизу води з дитячим майданчиком, висадженими квітами. Через дорогу навпроти – нове футбольне поле. Половина коштів на будівництво його виділили з обласного бюджету та ініціативи голови області Юлії Світличної. Взагалі, розповідає голова ОТГ, останніми роками за підтримки губернатора Харківщини значно розвинулись спортивна та наукова сфери району. До нас стали значно більше уваги з області. Я приведу такі приклади, що ми за ці 1,5 роки по школам зробили, мабуть, більше ремонтів, ніж за останні 10 років. Ми по школах за кошти обласного бюджету в минулому році по Коломацькому ліцею поміняли вікна всі. І в цьому році кришу зробили. Цього року у Коломацькому навчально-виховному комплексі ще й відкрили інклюзивно-ресурсний центр. Уже ми провели обстеження дітей, виявили їх по нашим школам – Шелестові, Різненкова, Коломаці. Зараз у нас 11, у нас ті, хто у нас тут живуть, тут навчаються в школах, і 3 діток, яких ми провели обстеження, навчаються в спеціальних закладах. Приміщення нового інклюзивного центру повністю задовольняє директора. Є тут і всі необхідні навчальні матеріали. Незабаром облаштують і шкільну медіатеку. Вже скоро вона стане досить затишною, з книжками на полицях, м'якими кріслами біля стелажів та оргтехнікою на столах. Учні найвіддаленіших районів області повинні мати однакові можливості та доступ до знань, що й діти у містах. І це є принциповою позицією голови області Юлії Світличної. Олена Павличенко, Віктор Сєріков. Вечірні новини.